Я думаю, що тепер можемо розпочинати. Ну, давайте тоді дубль 2. Скажу знову ж таки вступне слово. Так, от вже просигналізували нам, що все добре з трансляцією. Отже, вітаю, колеги. Вже вітався з тими, хто в нас в Google Meet. Також вітаю всіх, хто дивиться трансляцію на YouTube. У нас розпочинається своєрідна ярмарка вибіркових дисциплін. Отже, звертаюся в першу чергу до студентів для того, щоб ви могли свідомо обрати собі дисципліни, зрозуміли, в чому специфіка тієї чи іншої вибіркової дисципліни, яку запропонували наші, власне, викладачі на вибір вам. Ми сьогодні проводимо презентацію вибіркових дисциплін загального циклу. Отже, попередньо було надіслано викладачам усім анкету, де можна було зголосити свою дисципліну, яку викладачі хотіли б запрезентувати. Таким чином ми вибудували почерговість презентації, викладачі знають цю почерговість. Презентації я звертаюся вже зараз до викладачів, оскільки нас досить багато, будь ласка, дотримуйтесь регламенту. Ми встановлюємо 3 хвилини на людину. Тобто, якщо ви зголосили, наприклад, 3 дисципліни, то вам є по хвилині на кожну дисципліну. От, якщо у вас одна дисципліна, ну можете протягом цих 3 хвилин зацікавлювати студентів своєю однією дисципліною. Отже, у нас почерговість є, викладачі це знають. Єдине, в нас невеличке уточнення. От, на прохання Сергія Олексійовича Рудька, ми його трошки підвищимо у списку, бо ми всі знаємо, Сергій Олексійович зараз знаходиться у війську, так, і в нього теж є свої обмеження по часу. От він попросив, щоб його поставили 3-м. Якщо не помиляюся, то Ольга Іванівна, от я вас бачу, ви мали бути 3-ті, але ви будете 4-ті тоді. І ми тоді дамо слово 3-м Сергію Олексійовичу. Бачу, він приєднувався. Отже, прошу, тоді першою у нас зголосилася Ольга Федорівна Шмендрук. Її дисципліна – це стратегія і тактика ведення переговорів. Ольга Федорівна, прошу, вам слово. Доброго дня. Так вийшло, доля якось так розпорядилась, що я перша, да? Я перша заповнила цю анкетку. Я хочу презентувати, я хотіла показати вам відео, але в мене сьогодні якийсь такий день нетехнічний, і відео не буде, я його потім поширю в Facebook для того, щоб студенти могли так ще раз побачити, про що цей курс. Я не буду його довго рекламувати. Цей курс уже 2-й рік, і він є один з найбільш чисельніших. І це говорить про те, що тема переговори всіх дуже цікавить, і тема актуальна, і причому студенти, які записуються на цей курс, це студенти і правники, але так само і з інших факультетів теж студентів є багато. Чим мій курс особливий? Це тим, що я акцентую увагу студентів на практику. Результат, який я ставлю на цей курс, це набуття практичних комунікативних навичок ведення переговорів. Це такі універсальні інструменти, які можуть бути застосовані як в особистому житті, як в професійному житті, як для ведення переговорів в різних галузях. Тобто тут максимум практики. Проводимо ми ці пари у вигляді постійних вправ, симуляцій, якихось кейсів для того, щоб студенти могли дійсно після отримання цього курсу отримати практичні навики і відразу практикувати. Тобто тут мінімально теорії, багато практики. Окрім того, що в цей курс про комунікативні навички, цей курс про те, як себе вести в різних видах переговорів, як працювати із супротивом, як працювати з запереченнями, як працювати із маніпуляціями, з такими жорсткими тактиками ведення переговорів, як вийти з переговорів переможцями і досягати того, чого ви перед собою ставите в цих переговорах. Тому я радо всіх запрошую. Я дуже сподіваюся, що цей курс по наповненості студентами не буде меншим, хоча відразу скажу, що кожного року все більше і більше випробовування, тому що спочатку ми робили його офлайн, зараз це
по 30 чоловік в групі, і це онлайн, і це нелегко, але будемо викручуватися. Я дуже сподіваюся, що вас не буде менше, тому буду рада вас бачити. Хвалась, я сподіваюся, так? Дуже дякую. Ольга Федорівна, чи розповідаєте про те, чому не варто вести перемовини із москалями? Звичайно, на першій парі. І дуже гарно аргументую, чому. З акцентом на інтереси, безумовно. Ще розказую, що з ними треба робити, але то вже не про цей курс. Дякую. На цю практично треба брати чорні пакети, я так розумію. Добре, дякую вам за чудове представлення. Отже, будь ласка, студенти, кому вас зацікавить цей курс, записуйтеся до Ольги Федорівни. Наступним у нас Микола Степанович Романов. Микола Степанович, ви є? Добре, поки що немає Миколи Степановича. Курс його називається «Оперативно-розшукова діяльність». Якщо він приєднається, то тоді, думаю, ще зможе запрезентувати. Так, Сергій Олексійович включився. Сергій Олексійович, розкажіть нам, як мандрувати разом із ЗСУ. Ну, так. Сьогодні я нарешті домандрував вже. Сьогодні там кажуть в Росії, знаєте, в Брянській області, ну, то, мандрівники. Ми ще до кінця не знаємо, чого ці росіяни там мандрують. Я думаю, за день-два дізнаємося. Тільки нам, напевно, якщо трансляція на Ютуб, то дивіться, Дмитро Михайлович, щоб нас не заблокували за москалів там і інші. Не знаю, чи можна. Все, я мовчу. Так. Отже, ми сьогодні ж презентуємо і магістрам, і бакалаврам, так? Я ж правильно зрозумів? Так. Всі. Так. Отже, я презентуватиму два курси. Перший курс – це для бакалаврів. Мій вже, це вже третій рік, так, від самого початку, скільки існують вибіркові дисципліни. Та я, ні, не від самого початку, але вже два роки він апробований. Курс «Мандруй самостійно. Принципи і лайфхаки для вдалої подорожі без турфірми». Ну, цього року він по максимуму набрав, та там вже на підгрупи поділились на семінари. Це значить, що курс зайшов в перший рік. Курс ґрунтується на моєму особистому досвіді. Всі лекції абсолютно це мій особистий досвід, а також досвід моїх численних знайомих мандрівників, різних блогерів і так далі. Тематика, яку ми розглядаємо, це все абсолютно від того, якими бувають мандри, які головні тренди в сучасному туризмі, в мандрах, як спланувати подорож, що використовувати, які медіаресурси, які застосунки, сайти, соцмережі і так далі. Тобто, і потім, як, власне, її реалізувати, цю подорож, тобто наземний транспорт, особливості бронювання, використання наземного транспорту, залізничного, автобусів, таксі і так далі, орендувати автомобілі і інше. Авіаперельоти, все, що пов'язане з аеропортами і з авіацією, проживання, харчування. Ну, тобто, такі загальні теми, які підкріплюється, ще раз наголошую, моїм власним досвідом, різними лайфхаками, тонкощами, нюансами, які дозволять вам подорожувати цікаво, подорожувати зручно, комфортно і, що головне, економно. Тобто ми на це, але щоб економія не впливала на якість подорожі. Це обов'язково теж впливає. Ще на завершення скажу, в межах курсу, завжди по завершенні курсу, найкращі студенти, які найкраще виконали всі завдання, підготували фінальний проєкт, отримують якісь туристичні призи. Ну, цього року це були, до речі, від спонсора, я мушу тут сказати, тому що спонсором мого курсу цього року це був бренд Горгани і їхній підбренд Турбат, який надав рушники туристичні спеціальні, які можна брати в подорож. Вони невеличкі за розміром, але надзвичайно зручні і корисні будуть. І мій власний путівник по місту Острог, путівник-довідник, який я підготував минулого року якраз за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Ну, на наступний рік це будуть частково ці призи, частково ще інші додаються. Ну, в принципі, ще хотів би що додати до цього курсу, це те, що обов'язково на одній із пар я запрошую когось із відеоблогерів, які відвідали там 50-60 і більше країн, які діляться своїм досвідом відеоблогінгу, мандрів і так далі. Тобто ми ще... В нас в межах цього курсу завжди одна лекція є така, яку я готую спільно ще з кимось із мандрівників.
Це по курсу «Мандруй самостійно». Для магістрів я пропоную курс, вперше пропоную курс «Цифрова безпека та протидія фейкам». Серед тем це головні заповіді медіаграмотної людини, як правильно вести соцмережі, акаунти і так далі, безпечно головне, як розгледіти і побороти фейки, ну, перевіряти інформацію на достовірність, захистити власний гаджет. Скажу лише те, що всі ці теми будуть базуватися, ну, більшість, особливо щодо захисту власного гаджета, а також фейків і соцмереж, будуть базуватися також і на моєму власному досвіді, який я отримав, і ту інформацію, яку я отримав, ну, будучи зараз в Збройних силах України, тому що довгий час я займаюся тут, власне, от дотичними до цього справами. Ну, не можу все сказати, але частиною досвіду поділюся, тою, якою можливо буде. В принципі, все. Тут щодо призів, поки я не продумав нічого, бо курс читається вперше, але запрошую вас брати. Це для мене. Скажете, що спонсором буде армія і там щось теж нам видадуть. Ну, щось буде, якийсь, ну, власний персональний шеврон, я обіцяю, але якісь такі інші призи, ну, тут вже не знаю, поки побачу. Сподіваюсь, що вже ці два курси я вже буду вести теж персонально, тобто офлайн, а не лише онлайн. Хоча ми, мені здається, навіть онлайн досить добре впоралися в минулому семестрі, і навіть коли це почалось повномасштабне вторгнення, в другому семестрі минулого року, навчального року теж. Дякую. Тобто Сергія Олексійовича, це не просто курси, це цілі квести. Збери бали і отримай приз. Так, зірочки збере, Дмитро Михайлович, там вони зірочки, бо можна отримати 100 балів, але не отримати приз. Зірочки, але можна, так, тобто в нас навіть таке. Дякую. Добре, дякуємо. Так, дякуємо. Наступною у нас Ольга Іванівна. Ольга Іванівна. Так, доброго дня, шановні здобувачі. Я хочу одразу поділитися коротесенькою такою презентацією, якщо можна, тому що саме якраз хочу вам презентувати дві дисципліни. Одна теж уже другий рік викладається мною, вона опублікована. Ви бачите зараз презентацію, скажіть, будь ласка. Так, видно. Добре. Наповнюваність, запис на цю дисципліну досить об'ємна. Я в цьому році буду мати 60, понад 60 студентів. Фінансова обізнаність. Всі ви вже є здобувачами першого бакалаврського рівня, і ви є, знаєте, тут, на щастя, повнолітні. Але з точки зору фінансової обізнаності і тих ризиків, які вас чекають у фінансовій операції, можна сказати, ви є тими споживачами фінансових послуг, за якими пантрують не завжди добропорядні фінансові установи. І записавшись на цю вибіркову дисципліну по фінансовій обізнаності, знаєте, з фінансової точки зору фінансова необізнаність – це дуже дорогий досвід. Тому що можна потрапити в будь-яку фінансову пастку, халепу. Ви тут побачите і вивчите зі мною, у мене от класичних 11 дуже цікавих блокових тренінгів передбачено, теж практично, переважно практикум. І хочу от на одному із прикладів вам навіть відпрезентувати. Практично кожному із нас хоча б раз в житті приходила досить така потужна реклама, швидкі онлайн-кредити під 0,01% від мікрофінансових установ. Максимально скільки можуть нам пропонувати, це 20 тисяч. Перше, це дійсно так, під 0,01% в день. Ви інколи, я вам кажу з практичного досвіду, от ми зараз їздимо з виїзною такою бізнес-школою по коледжах і маємо практичний досвід, коли діти уже повнолітні, такі халепи, і батьки через колекторів мусять віддавати дуже об'ємні гроші. Я скажу, чому, і зараз поясню. Ви одержали кредит 3 тисячі. За 3 дні ви маєте віддати 3,90, і ніби це не так багато, 90 гривень понад те, що ви залучили. Але
Вас завжди хочуть піймати на другий гачок, тобто відсотків друге вам про це не проінформують інколи мікрофінансові установи. Вони переходять від 0,01% в день до 1,72% в день. Ви знаєте чудово, скільки у нас календарних днів в році. Якщо ми беремо 1,7 множимо на 365 днів, це річні відсотки скільки? 620,5, або якщо беремо по 2% в день 730. Максимально деякі мікрофінансові установи навіть довантажують свої відсоткові значення за рік до 1580. Тобто, якщо 20 тисяч отримали кредиту, то через місяць ви маєте віддати 3200, де ви маєте 10 200 гривень взяти зайве. А за рік, подивіться, шокуюча цифра – 124 100 гривень. Тобто, якщо ви запишетеся на цю дисципліну, результатами вашими будуть формування софт-скіл-компетентностей, співпраці фінансових відносин з різними, як фінансовими, як банківськими, так небанківськими фінансовими установами. Ви зможете оцінювати власний ризик. Я вас навчу, як формувати подушку фінансової безпеки, як не потрапити навіть в шахрайські схеми, тому що повністю всі схеми фінансового шахрайства я превентивно вас навчаю і превентивно, як себе убезпечити від цього, повністю рекомендаційно надаю чудові поради по цьому. Як розвивати навіть соціальне підприємництво, яке значить має соціальне підприємництво, як накопичувати свій майбутній капітал у лайфових страхових компаніях або ефективно інвестувати кошти. Хто хоче стати фінансово обізнаний, знаєте, є дуже чудова книга «Мій перший капітал. Мільйон за 7 років» Бодо Шефера. Він говорить, кожен знає таке прислів'я, хто яблуко з'їдає в день, той, чи хто да, яблуко з'їдає в день, той лікаря не знає. Одні йдуть і зразу купують яблука і їдять їх кожен день, інші шукають причини, чому так дуже корисно їсти яблука. Тобто, коли говорять, знання – це сила, то це є не так. Знання, які ви застосовуєте в практику, в практичні навички, ось це є сила. Добре, дякую. Ольга Іванівна, час. Все, я буквально 2 секунди. Друга дисципліна – управління фінансами територіальних громад. Логічно, ну, за обсягом аналогічно, другий семестр. По-перше, перша дисципліна, вона пропонується як в першому, так і в другому семестрі. Друга дисципліна – управління фінансами територіальних громад. Бюджетна децентралізація, потрібно фахівців, які вміють розробляти паспорти територіальних громад і стратегувати свої територіальні громади. Кому це цікаво, будь ласка, добре, прошу до свого своєї дисципліни. Щиро дякую. Дякую. Дякуємо. Отже, дякуємо Зі Іванівні. Захочуємо теж записуватися на її курс. Наступним буде в нас Василь Олександрович Покулюшко. Василь Олександрович. Добре, немає поки що Василя Олександровича. Курс його називається «Доведення та спростування мистецтво спору». Якщо буде можливість Василю Олександровичу доєднатися, то я думаю, він ще зможе сьогодні запрезентувати. Якщо ні, то студентів заохочую познайомитися із описом його дисципліни і також собі з'ясувати, чи вам ця дисципліна була цікавою. Наступним Юрій Миненко. Літературна остругіана, минуле і сучасне. Всім доброго дня. Отже, курс «Літературна остругіана» минуле і сучасне. Власне, мова йде про весь корпус текстів, пов'язаних з історією Острога та його виданих постатей і власників міста упродовж як давніх епох, так і представників письменників сучасності. Власне, зупинюсь на результатах навчання, те, що власне, студенти зможуть продемонструвати знання з історії України, з
вступу до літературознавства, історії української мови. Далі. Інтерпретувати явища і події на основі літературних творів, аналізувати, порівнювати давні писемні пам'ятки як документи життя історії Острога, що дозволяє визначити його роль і місце в історії української культури. Навчитися працювати з науковими джерелами, виробити навички ведення наукової дискусії, навчитися працювати в колективі, критично ставитися до інформації у ЗМІ щодо літературної Остригани від давнини до сьогодення. Використовувати літературні твори і наукові джерела для вирішення практичних і практичних завдань у галузі професійної діяльності. Здобути навички інтерв'ювання і формувати, обґрунтовувати власну думку, спираючись на конкретний літературний та історичний матеріал. Власне, цей курс, ну, там є чимало дискусійних моментів, скажімо, з приводу назви Острогостріг, з приводу великий корпус давніх текстів, але ми і тексти також сьогодення згадуємо обов'язково творчість Петра Михайловича Кралюка, Анатолія Олександровича Криловця покійного, ну і також молодих острозьких поетів. Всіх запрошую, цікаво і буде, ну, буде корисним. Для... Добре. Дякуємо. Дякуємо, Юрій Васильович. Отже, ще раз нагадаю, що курс Юрія Васильовича називається «Літературна Острогіана. Минуле і сучасне». Кому цікаво буде, будь ласка, записуйтесь. Наступним у нас є Олег Павлович Герасимчук, і в нього є два курси. Це правове забезпечення боротьби з корупційними кримінальними правопорушеннями. І другий курс англійською – це «Cybercrime Prevention and Investigation». Так, дякую, Дмитро Михайлович. Вітаю всіх. Отож, шановні здобувачі, ці курси, які оголосив Дмитро Михайлович, я сьогодні буду презентувати, відповідно, які забезпечує кафедра кримінально-правових дисциплін. Тим часом відкрию, власне, презентацію коротенько, щоб візуально бачили. Значить, перший курс антикорупційний, я б сказав, вже традиційний, який забезпечує наша кафедра. І складається він з певних таких змістових частин, стосується аналізу антикорупційного законодавства, його змісту, як воно, власне, застосовується. Далі питання конфлікту інтересів, як він впливає на корупцію, відповідно, як потрібно запобігати і врегульовувати конфлікт інтересів. Також розглядається фінансовий контроль як превентивний антикорупційний механізм, тобто питання декларування, обмеження подарунків держслужбовцям, ну і інші пов'язані з цими аспекти. Також ми розбираємо юридичну відповідальність, адміністративна, кримінальна відповідальність, яка настає, теоретичні і практичні аспекти. Ну і так само система антикорупційних органів в Україні, які є, як вона працює, де могла би працювати краще. Наступний курс «Cybercrime», кіберзлочинність, запобігання і розслідування. Це новий курс, от пропонується вашій увазі вперше. Курс англомовний, ось, ну, але мій досвід викладання англомовних курсів передбачає, що власне викладання і матеріали, звичайно, що мають бути на рівні B2, але якісь моменти базові, звичайно, що можуть роз'яснюватися і на більш такому простому рівні.
Отож, відповідно, в межах цього курсу пропонується розглянути, що таке кіберзлочинність, як вона впливає на права людини, яким чином здійснюється розслідування, попередження, запобігання кіберзлочинності, ну і так само рівень міжнародної співпраці. Ось так, що буду радий вас бачити на одному з цих курсів чи на обох. До зустрічі. Дякую за увагу. Дякуємо. Дякуємо, Олег Павлович. Так, наступною у нас Марія Стефанівна Петрушкевич. Тут є три курси: це культура і війна, курс міфологія і ще курс один – це соціальна стать та справедливість. Марія Стефанівна, прошу вам слово. Дякую, поширю презентацію. Скажіть, чи видно? Так, видно. Якщо говорити «Культура і війна», чим цікавий цей предмет? Це новий предмет, зрозуміло, чим він викликаний. Викликаний подіями сучасними. Війна – один із радикальних проявів конфлікту. Конфлікти різних рівнів лежать в основі не лише стагнації, знищення і руйнування, але і в основі будь-якого поступу, прогресу і розвитку, як індивідуального, так і суспільного. Війна, крім усіх негативних наслідків, має стимулюючий вплив на розвиток суспільства і культури. У цьому предметі ми спробуємо проаналізувати, як це відбувається взагалі та в Україні, зокрема. Чому навчаться студенти аналізувати воєнні сюжети в творах мистецтва, в літературі, характеризувати психологічні, міфологічні, релігійні, світоглядні передумови творення воєнного мистецтва, виявляти вплив військових конфліктів 20-21 століття на мистецтво, літературу, кіно, музику, інтерпретувати українське мистецтво та культуру під час російсько-української війни. Що вивчається в цьому предметі? Історія культури як історія воєн, характеристики і види, типологія війни, теорія виникнення воєн, війна як соціокультурний феномен, також війни в 20 столітті, образ війни у світовому мистецтві, війни революції 21 століття, ну і, звичайно, російсько-українська війна 14-23 років, як виклик для української культури. Активності, які пропонуються, крім класичних активностей, це також практикум, аналіз воєнних сюжетів у продукції масової культури. Наступний курс «Міфологія» – курс апробований для академічних слухачів, для студентів. Чим цікавий цей предмет? Міфологію активно послуговується у публічному та політичному житті, в масовій культурі, при створенні образів політиків і політичних, і публічних людей, кінофільмів, мультфільмів, реклами, коміксів, написанні сучасної літератури, у політичних технологіях, на телебаченні, у мистецтві, у комп'ютерних іграх. Міфологія є актуальною у віртуальному світі. Чому навчаться студенти? Розуміти основні концепції міфологічних теорій, пояснювати особливості розвитку тематичної міфології, чітко розрізняти пантеони різних міфологічних систем, пояснювати їх особливості, аналізувати вплив міфологічної системи на творення світогляду, давати дефініцію основних понять і персонажів, знаходити міфологічні сюжети у масовій культурі та публічному житті. Що вивчається? Два смислових блоки – теорія міфу та тематична міфологія. Розглядаються міфологічні теорії сучасні, вагомість впливу міфологічної свідомості на сучасну культуру. Систематизується тематична міфологія і виділяються основні сюжети і образи. Тут ви бачите світового дерева, культурного героя, близнюків, числа, люнарних, солярних міфів та інше. Серед міфологічних систем аналізуються класичні – єгипетська, бразильська, кельтська, скандинавська, антична, грецька та римська та християнська міфологічні системи. Активності. Це, крім класичних активностей, практикум, аналіз міфологічних сюжетів у продукції маскульту. І третя дисципліна – соціальна стать та справедливість. Чим цікавий цей предмет? Він передбачає узагальнений і систематизований виклад провідних теоретичних розробок у галузі гендеру, соціальної статі та фемінізму.
Курс залучає до обігу проблематику гендерних відносин у суспільстві і відкриває студентам сферу гендерного аналізу та критичного мислення. Чому навчаться студенти володіти понятійним апаратом і методологією гендерного аналізу, оцінювати соціальні, культурні, політичні, економічні явища з позиції гендерної рівності і справедливості, формувати нестереотипні уявлення про роль чоловіків і жінок у суспільному житті, вільно оперувати гендерною методологією для виявлення аналізу і прогнозу культурних, соціальних, політичних, економічних потреб суспільства. Що вивчається? Соціалізація статі, гендерні ролі, стереотипи, філософія і гендер і релігія, конструювання соціальної статі через мову, маскулінність як феномен, сім'я і батьківство, турбота як робота, тобто доглядова праця, жіночі образи феміністичного кіно, ну і гендерні ролі, гендерні хобі і спорт. Активності практичні у вигляді презентації наукового дослідження або творчої роботи на самостійно обрану тематику, обговорення художніх і документальних фільмів на гендерну тематику, написання есе, ну і підсумковий контроль. Ну і для кого? Для усіх, хто хоче навчитися критично мислити. Дякуємо. Дякую. Марія Стефанівна. Так, отже... Ще раз нагадаю, у Марії Стефанівни три курси – це «Культура і війна», «Міфологія», «Соціальна стать» та «Справедливість». Дякую, Марія Стефанівна, за презентацію. Наступною у нас мала бути Юлія Віталіївна Шулик, але оскільки в неї зараз пара, то вона замінилася із Ольгою Романівною Балацькою, оскільки Ольга Романівна теж попросилася з огляду на свою зайнятість як директорки інституту. Ольга Романівна, просимо вам слово. Вітаю, колеги, студенти. До вашої уваги дві навчальних дисципліни, які ми пропонуємо. Одна навчальна дисципліна, яку ми пропонуємо вперше для здобувачів освіти, це студент і університет юридичний практикум. І зараз я, щоб не витрачати багато часу, у колег зроблю посилання на відеоролик в чат та для зручності. Ця навчальна дисципліна буде стосуватися права на освіту здобувачів вищої освіти. Відповідно, курс буде присвячений освітнім правам, освітнім можливостям, які мають студенти як здобувачі вищої освіти в університеті. Присвячений буде питанням і як правам, обов'язків здобувачів освіти, студентів, можливостей зарахування, відрахування, переведення, участі в програмах академічної мобільності, участі в студентському самоврядуванні, ну і також інших актуальних питань, правових відносин, оформлення теж правових документів різних студентами і відносин студента із адміністрацією університету, а також із науково-педагогічними працівниками університетів і між собою. Тому на цьому курсі я вже детально зупинятись не буду. Цей курс Германіна, ми так розуміємо, що вам вже не цікаво просто відраховувати студентів. Ви хочете дати студентам шанс обґрунтувати, чому їх я не хочу, можна. Я хочу, щоб вони ще й обов'язки свої теж трошки вивчили, так? І крім того, також хочу сказати, що цей курс пропонуємо ми для студентів першого курсу, його для вибору, які вони зможуть послухати цей курс на другому курсі. Викладачами там буду я і Тетяна Васильівна Лотиш, яка є юрисконсультом Острозької академії, теж має практичний досвід, і дійсно тут можуть студенти і отримати оці знання, інструментів щодо оформлення юридичних документів, і не лише юридичних, освітніх різних документів, заяв, в тому числі звернень, і набути все-таки юридичної грамотності щодо свого, в тому числі себе, щоб забезпечити правовими знаннями. І наступний курс, другий курс, зараз я доєднаю презентацію. Цей курс пропоную я для студентів, які будуть вивчати на третьому курсі, тобто, відповідно, студенти другого курсу його можуть обирати. І цей курс називається «Сімейні правовідносини і практика врегулювання сімейних спорів».
власне, курс теж є дуже актуальний, оскільки питання укладення шлюбу, також стягнення, наприклад, аліментів, утримання, це є питання, ну, питання взагалі сімейних правовідносин, вони є дуже актуальними і з ними стикаються усі, не лише правники, а також кожна людина, яка є навіть одинока особа відповідно до закону, вона має право відповідно до сімейного кодексу вважатися членом сім'ї і має статус сім'ї. І отож, ця навчальна дисципліна, цей курс присвячений практиці також врегулювання сімейних спорів, тематичний зміст цієї дисципліни, це взагалі студенти дізнаються про сімейні правовідносини, про поняття сім'ї, родинності, свояцтва, поняття шлюбу, а також укладення шлюбу, шлюбних договорів, також на практичних ми завжди і складаємо проєкти шлюбних договорів, особливості припинення шлюбу, визнання шлюбу недійсним, розірвання шлюбу, розірвання його, зокрема, в судовому порядку, і тут ми теж складаємо зазвичай і проєкти різних позовних заяв з студентами, для того, щоб вони набули саме таких практичних навиків, вміли скласти позовну заяву, вміли належним чином оформити заяву. Поговоримо про особисті права та обов'язки подружжя, про правовий режим майна подружжя, в тому числі і дітей у сім'ї, у родині, різних спорів про поділ майна подружжя, права та обов'язки по утриманню один одного, як чоловіком та дружиною, так і навпаки, і в тому числі щодо утримання дитини, аліментних правовідносин, які виникають між батьками та дітьми. Визначення походження дитини, особистих немайнових прав, участі у вихованні дітей кожного з батьків, визначення місця проживання дитини. Це все теж входить в блок цієї навчальної дисципліни. Ну і теж питання усиновлення, позбавлення батьківських прав, поновлення батьківських прав, такі інститути, як опіка та піклування, також влаштування у сімейні форми дітей, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування є предметом вивчення цієї навчальної дисципліни. І серед мотивації для здобувачів виокремлюю як те, що вони отримують знання сімейного законодавства та практики, але також вони набудуть і навики складання процесуальних документів, тлумачення норм сімейного законодавства, також судового тлумачення, Верховного суду, практики Європейського суду з прав людини, також Європейського суду справедливості, і набудуть такого інструментарію щодо юридичного супроводу з саме сімейних справ. Добре, цього року вже, це я вже закінчую так, цю навчальну дисципліну вперше викладала я, її обирали як студенти-правники, так і студенти інших спеціальностей. Тому всіх охочих і спраглих до знань сімейного законодавства та практики запрошую послухати цю навчальну дисципліну. Всім дякую за увагу. Дуже дякуємо. Дякуємо, Ольга Романівна. Так, заохочуємо записуватися на її курси. І в нас далі буде презентація Анатолія Олексійовича Худолія. Теорія мовної комунікації. Доброго дня всім. Хотів би запитати передусім, чи видно презентацію? Так, видно. Дуже добре. Отож, теорія мовної комунікації. Вашій увазі пропонуємо дисципліну теорія мовної комунікації. В чому полягає особливість цієї дисципліни? Передусім, дисципліну викладаємо англійською мовою. З структурної точки зору дисципліна складається з 16 годин лекцій, 20 годин семінарів. Комунікація є важливим компонентом сучасної епохи. І, звісно, що знання правил та особливостей комунікативного процесу є потребою сьогодення. Вивчення цього курсу дасть змогу ознайомитися з процесами комунікативного акту, виявити та описати причини невдач та успіхів спілкування. Які ж основні блоки цієї дисципліни? Увага буде зосереджена на базових поняттях комунікації. Другий блок, який також є важливим в цій дисципліні, це комунікація та конфлікт, причини виникнення конфлікту, шляхи вирішення конфлікту.
Студенти матимуть змогу ознайомитися з комунікативними техніками, дізнатися про правила успішної комунікації, розібрати такі особливості, як зв'язок комунікації та стереотипів, та деякі аспекти бізнес-комунікації. До окремих тем обговорення, які будуть винесені на семінарські заняття, це побачення та подружнє життя, спілкування упродовж побачення у сімейному житті, роль комунікації у взаємовідносинах батьки та діти, комунікація в сім'ї між членами родини і, звісно, буде розглянути такий аспект, як сім'я, як модель для побудови відносин з комунікативної та психологічної точки зору. Не менш важливим є блок комунікативних бар'єрів та шляхів їхнього подолання. Зокрема, будуть розглянуті такі компоненти, як рівні наближеності, соціально-культурні особливості, семантичні, стилістичні, логічні та гендерні особливості. В ході вивчення курсу також будемо розглядати ефективні комунікативні стратегії для того, щоб поліпшити комунікацію. Комунікація також буде пов'язана, вивчення комунікації також буде пов'язано з пошуком роботи, проходженням інтерв'ю, зокрема, будемо розглядати особливості інтерв'ю, співбесіди, правила успішного проходження співбесід, комунікативні лайфхаки та психологічні особливості. На семінарських заняттях будемо розглядати особливості складання CV та резюме. І також будемо розглядати такий блок, як комунікація та суспільство, зокрема, стереотипи та їхня роль, їхній вплив на нашу комунікацію. Будуть розглянуті соціальні, політичні, гендерні, особистісні, сімейні, позитивні та негативні, тобто типології, підходи до тлумачення стереотипів. І ще один блок цієї дисципліни – це комунікація та маніпулятивні технології та стратегії, які використовують з метою для того, щоб досягти певної мети, впливаючи на оточуючих. Серед підходів і стратегій буде вивчення перекручування фактів, замовчування, маніпулятивна семантика, твердження і повторення, сенсаційні спрощення, стереотипізація тощо. От коротко про цю дисципліну теорії мовної комунікації. Дякую за увагу. Дякуємо. Так, отже, будемо рухатися далі. І наступний у нас Сергій Йосипович Гонгало. Я не знаю, чи Сергій Йосипович присутній. Сергій Йосипович, тоді ми домовлялися, що я запрезентую його дисципліни, оскільки Сергій Йосипович знаходиться на лікуванні. Він пропонує три дисципліни. Це судова трасологія, судова експертологія і судове почерковознавство. От зараз я коротко представлю, оскільки Сергій Йосипович надіслав мені свої презентації, я спробую, наскільки я це зможу, вас заохотити записуватися на його курси. Так, бачу, мабуть, видно презентації. Я думаю, всі знають Сергія Йосиповича, він в Інституті права займається, зокрема, власне, судовою експертизою, криміналістичною експертизою, і його курси з цим пов'язані. Отже, перше – це судова експертологія. До речі, курси всі три, вони можуть стосуватися не лише студентів Інституту права, тих, хто, власне, вивчає право, так, і хотів би свою долю пов'язати із юридичною наукою, але всім зацікавлено. Я навіть собі подумав, що такі курси, які запропонував Сергій Йосипович, будуть цікаві, наприклад, для студентів української філології або літературної творчості, ну чи в нас немає цієї освітньої програми, але хто зацікавлений, наприклад, написанням детективів, так, щоб знати, як, власне, потрібно досліджувати оці всілякі сліди, ознаки і так далі. Отже, Сергій Йосипович визначив мету свого курсу в тому, щоб, власне, він полягає в систематизації накопичених до цього моменту категорій всіх родів судових експертиз. Тобто є різні взагалі способи проведення експертизи, і от цей курс вас познайомить із найпоширенішими. Так? От, власне, об'єктом судової експертології є сама експертна діяльність, яка розглядається як єдина система, а от зосереджена увага буде в першу чергу на закономірностях функціонування цієї системи. От і для чого це потрібно?
для того, щоб, по-перше, орієнтуватися в системі експертних установ України. Можливо, комусь треба буде, не знаю, потреба провести якусь експертизу, і ви принаймні будете знати, до кого звертатися і як звертатися до цих інституцій. Далі, вміти правильно визначати предмет експертизи, якісно відбирати зразки для експертного дослідження і виважено підходити до оцінки висновку експерта. Ну і, от, власне, дисципліна передбачає, зокрема, традиційні форми – це лекції і семінари, але крім того всього, мабуть, ви знаєте про те, що в нас є криміналістичний полігон, криміналістична лабораторія, яку, власне, створив Сергій Йосипович, і там будуть вже практичні заняття, вже на конкретних прикладах ви будете вивчати от те, що теоретично буде представлено. Ну, я для себе відкрив сьогодні нове слово – трасологія. Так, от Сергій Йосипович пояснює, що це розділ криміналістики, який вивчає теоретичні основи слідоутворення і закономірності виникнення слідів, які відображають механізм чинення злочину. От, відповідно, він пропонує ось таку дисципліну, яка з цим пов'язана. Під час вивчення цієї дисципліни ви навчитеся виявляти, фіксувати та вилучати сліди трасологічного походження, класифікувати виявлені сліди і ознайомитися з основними положеннями методики, власне, дослідження слідів, так, от, трасологічної експертизи. От, бачите, тут Сергій Йосипович на конкретних прикладах, от це стосується і, наприклад, оформлення ДТП, і, скажімо, якихось злочинів, крадіжок і таке інше. От. Ну і крім того всього, я знаю, що, знову ж таки, курси Сергія Йосиповича, вони практично орієнтовані. Ви зможете спробувати себе в ролі інспектора-криміналіста. От. Ну і так само, власне, його курс передбачає лекційні, семінарські заняття і, крім того всього, лабораторні роботи на базі криміналістичного полігону. І третій курс – це судове почеркознавство. Ось ми знаємо про те, що Сергій Йосипович займається дослідженнями почерків і навчить вас, як от, власне, інтерпретувати почерки. Ось, ну, зрозуміло, що письмо здавна одна із таких, є одним із засобів щодо передання думки людини, але крім того всього і виявляє певну людську індивідуальність. Отже, коли буде вивчатися цей курс, то зосереджена буде увага на тому, як формуються навички, пов'язані з почерком, як це залежить від фізіології людини і, власне, як це пов'язано також із психологією, так, тобто десь міждисциплінарні навіть моменти будуть розглянуті. Ну і крім того всього, увага буде зосереджена на криміналістичне дослідження письма. От, це стосується різних підробок, підписів, як це виявити і таке інше. Ну і так само тут заняття будуть проходити в різних формах, це традиційні лекційні, семінарські, але і також практичні, пов'язані із криміналістичним, із, власне, заняттями в криміналістичному полігоні. От, ну і Сергій Йосипович, бачите, ставить питання відразу, чи писати, чи набирати. От, чи втратимо ми через наявність комп'ютерів, так, чи втратимо ми оці навички письма, і чи не втратимо якийсь такий пласт культури, мабуть, я вже від себе додам, як від гуманітарія. От. Тому заохочую вас детальніше познайомитися в описі. Ще раз нагадаю, курси називаються «Судова трансологія», «Судова експертологія» і «Судове почеркознавство». І заохочую записуватися на ці курси. Наступною у нас буде Ірина Вікторівна Дробуш, «Виборче та референдумне право». Ірина Вікторівна, ви є? Не чути Ірину Вікторівну. Отже, ми поки що відзначимо, якщо буде в неї змога приєднатися ще й запрезентувати, тоді вона зможе це зробити. Так, тоді в нас Леся Стрельбіцька і курс кримінології. У нас пішов блок, бачите, юридичних дисциплін. Леся Ярославівна, прошу. Так, вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні студенти. Маю за честь презентувати курс, хоча він є юридичний, дійсно, як вже було зазначено, проте досвід попередніх років мені вказував, що досить успішно записувалися студенти інших факультетів
ну і зазначали, що їм було цікаво. Курс називається «Кримінологія». Кримінологія – це наука, яка вивчає таке явище в суспільстві. І що характерно, що це явище притаманне для всіх країн світу. Високоекономічно розвинуті країни також мають це явище на своїй території, і ніхто поки що не знайшов рецепту, як побороти це явище або звести до нуля. Тобто це наука про злочинність. Крім того, кримінологія займається вивченням ряду досить специфічних питань, пов'язаних із злочинністю. Це в першу чергу особа злочинця, тому що автор злочину, без нього, як кажуть, і злочину немає, і без них сукупності немає злочинності. Особа злочинця вивчається досить специфічно наукою кримінології в контексті з'ясування питань, злочинцями народжуються чи ними стають. Крім того, наука кримінологія намагається суспільству пояснити причини та умови злочинності. Тобто, що сприяє тому, що в суспільстві є злочинність. Чи це якісь економічні чинники, чи це ті самі політичні чинники. Навіть екологія, кажуть, також впливає на рівень злочинності. Тобто, констатують факт, що в країнах з теплим кліматом вищий рівень злочинності, на відміну від країн з холодним кліматом. Так само наука кримінологія вивчає ряд подібних явищ, які не є злочинами, не визнаються, але вони можуть породжувати злочинність і сприяють злочинам. Такі явища, як наркоманія, проституція, алкоголізм. По-різному країни борються з цими явищами. Одні країни жорсткі засоби застосовують, а інші країни пішли шляхом легалізації. І ну, ми навіть неодноразово чули, що в українському парламенті вже були пропозиції і знов заговорили про легалізацію в суспільстві таких явищ, наприклад, як проституція, яка ну, вважає, що її можна буде побороти шляхом обернення її на краще. Так само наука кримінологія, крім таких явищ, вивчає ще й поведінку жертви, тому що в 40% злочинів досить часто особа сама винна в тому, що скоєний злочин був проти неї. Наука кримінологія займається вивченням латентної злочинності, тобто прихованої, і намагається з'ясувати, з приводу яких причин не повідомляється і не реєструються злочини. Це досить часто може бути вина самих потерпілих осіб, які з певних причин не бажають повідомляти про злочини. В цьому можуть бути винні працівники правоохоронних органів, які зобов'язані реєструвати злочини, але також під впливом певних причин вони цього й не роблять. Особлива частина науки кримінології вивчає різновиди злочинів, які з розвитком суспільства появляються нові. Такі, наприклад, як організована злочинність, професійна злочинність, корислива злочинність, насильницька, злочинність неповнолітніх, жіноча злочинність, військова злочинність, ну і інші види злочинності. Тому запрошую бажаючих. До речі, цей курс адресований студентам 3-го курсу. Ось тому, якщо можливо, в когось є запитання, радо вислухаю. А так, добре. Дякую за Дякуємо. Увагу. Дякуємо, Леся Ярославівна. І хотів би далі надати слово Тетяні Лотиш. У нас продовжується юридична тематика. Тетяна Васильівна, прошу вам. Так, доброго дня. Справді юридична тематика продовжується, тільки вже з більш кримінальної переходить на цивільний аспект. І тому хочу запропонувати дві вибіркові дисципліни нові, так, які фактично будуть цього року тільки розпочинатися. Це такі дисципліни, як правові основи стартапу та соцмережі між правом та відповідальністю. Зараз прикріплю коротеньку презентацію. Так, правові основи стартапу, про що цей курс? Це курс про інноваційні проекти, продукти, які, власне, можете створювати чи можете апробовувати. Зазвичай, коли створюють якесь підприємство чи якийсь продукт, на початках не думають про юридичні аспекти, як правильно створити, як зареєструвати. Ці проблеми вже з'являються потім. Тому цей курс для тих, хто вже напрацював якусь ідею інноваційну або хоче в майбутньому щось напрацювати. Протягом цього курсу ми будемо говорити про такі речі, як правова природа стартапів. До речі, в українському законодавстві поки що немає такого поняття. Можливо, саме час подумати над його впровадженням.
Також будемо говорити про юридичний захист стартапу, про те, як зареєструвати свій стартап, як оформлювати правовідносини з працівниками, з підрядниками, про те, як забезпечити збереження інформації всередині, тобто угоди про нерозголошення інформації, угоди про непоширення тих чи інших технологій, також про захист права інтелектуальної власності, про договори, які є між засновниками стартапу, які можуть бути, між інвесторами і засновниками, а також між іншими контрагентами. Наступний курс – це курс «Соціальні мережі між правом і відповідальністю». Теж вважаю, що курс досить актуальний, тому що, думаю, що кожен користується соціальними мережами, але теж правовий аспект залишається, скажімо так, в сірому полі. Тому що мало хто читає умови користування, так? Зазвичай простіше поставити галочку, чим читати весь довгий перелік умов. А тут насправді є багато юридичних підводних каменів та інформації, з якою яку потрібно обов'язково враховувати. Отож, у цьому курсі пропоную розібрати такі речі, як захист персональних даних, що є досить важливим, також розповсюдження недостовірної інформації. Про те, хто несе відповідальність за висловлювання у соцмережах, власних сторінки чи коментатор. Про те, як проводяться конкурси і акції в соцмережах. І чи несе якусь відповідальність виконавець безпосередньо конкурсу якогось, і чи відповідальний він за результати, і як захистити замовнику свої права. Так? Особливо це актуально в контексті реклами і в контексті співпраці з блогерами, в контексті поширення свого контенту. Так? Також поговоримо ми про соцмережі, як про майданчики для розвитку бізнесу, про пошук роботи у соцмережах. Тому що багато є актуальних постів, контенту, але не завжди вони відповідають вимогам законодавства. Разом з тим, соцмережі зараз активно використовуються для укладення тих самих договорів купівлі-продажу, якщо юридично сказати. А думаю, реально кожен з вас має досвід замовлення певних речей в інтернеті чи користування якимись послугами. Але тим не менш, це також певні юридичні аспекти, які обов'язково потрібно вивчати, тому що вони саме у майбутньому допоможуть захистити ваші права і, звісно, їх реалізовувати. Тому кого цікавить така тематика, запрошую на курс. Дякуємо. Будемо з вами працювати. Дякуємо, Тетяна Васильівна. Отже, ще раз запрошуємо на курс Тетяни Васильівни, а слово хотів би передати для Володимира Васильовича Трофимовича. Володимир Васильович запропонував чимало курсів, аж 7. У мене тут відзначено. Володимир Васильович, прошу коротко ці курси представити. Доброго дня. Чуємо мене? Прекрасно чуємо. Дякую. Я повторюю, курсів є ціла купа, але студенти, які їх слухали чи слухають, задоволені були, бо вони мали можливість виспатися на моїх парах. А якщо серйозно, перша дисципліна – український визвольний рух, у 1939-1960-х роках «Правда драматичних змагань». Ми знаємо, що повстанська армія та збройні підпілля ОУН програли війну за незалежність батьківщини. Але при цьому виявили таку самопожертву, мужність і героїзм, які до цього не знала українська історія. Матеріали дисципліни це висвітлюють, а також віддзеркалюють водночас драматичні, суперечливі та дражливі сторінки переважно післявоєнної історії українського повстанського руху, а також методи радянських спецслужб у протиборстві з ним в ході так званої війни після війни. А що ми знаємо про КГБ-шку агентуру в українському визвольному русі? А що ми знаємо про протиборство спецслужб закордонних центрів ОУН із КГБ за кордоном? Ті речі є в тому курсі. Друга дисципліна називається «Українська політика і дипломатія» у 20-21 столітті у вимірі особистості. Ну, у політиці і дипломатії все починається з людини. Людський чинник є головною передумовою всіх наших успіхів і невдач, підґрунтям усіх здобутків і втрат. У запропонованій дисципліні послідовно і системно розкривається історія української політики і дипломатії як історія конкретних дій, конкретних політиків і дипломатів, передусім особового складу. Тут ми бачимо і їх
чимало істотних досягнень, що можуть стати прикладом для сучасних політиків-дипломатів, а й чимало драматичних, дражливих своїх сторінок, які своєю чергою можуть стати уроком і пересторогою. Дисципліна допоможе вам стати ерудованими, сприятиме розвитку дипломатичних здібностей, аналітичному мисленню. Ми навчимося ґрунтовно розбиратися і об'єктивно оцінювати, зокрема, сучасних політиків і дипломатів. І самих спробуємо себе в подальшому взяти участь у політичному і міжнародному житті нашої держави. Третя дисципліна – це діяльність спеціальних служб українських націоналістичних організацій в 21-91 році. Він пропонується вперше, і я взнавав в університетах України, такий курс ще не читаєте, якщо ви берете, будете першими. В ньому розкривається структура спеціальних підрозділів українських націоналістичних організацій, їх розвідувальна діяльність, контррозвідувальна та судово-дисциплінарна практика, диверсійно-терористична та оперативно-бойова діяльність. Це кадровий склад, навчально-виховна та протизлочинна робота. Наступна дисципліна у нас – історія і мистецтво дипломатії. У запропонованій дисципліні простежується історія і мистецтво дипломатії від стародавнього світу до сучасності, а також паралельно висвітлюється дипломатія, її зміст, стиль, методи і прийоми, риси, необхідні представникам цієї професії та вимоги, які до них висуваються. Також тут висвітлюватися буде такі теми, як дипломатичні переговори та міжнародні договори, дипломатичний протокол, етикет, дипломатична практика. Наводяться приклади діяльності найбільш яскравих дипломатів розглядуваного періоду. Адже кожна людина має бути в певному сенсі дипломатом. І тут проведення переговорів, планування їх, процеглинки так звані переговорного процесу, техніка ведення переговорів і так далі. Далі йде предмет проблеми і тенденції світової політики 45-й рік, 21-е століття. Я хочу сказати, що ми є свідками дійсно глобальних змін всієї політики міжнародних відносин. Повоєнний устрій світу переживає в наші дні драматичну, катастрофічну трансформацію. І при цьому світ змінюється буквально щоденно. Як розібратися в цих змінах, проблемах і викликах? Як зрозуміти систему протистоянь і взаємовпливів? Як закінчити російсько-українську війну? І як Україні в ній перемогти? І зрозуміти, яким буде світ, Україна, Росія після цієї війни? Це теж предмет. Наступний предмет – актуальні проблеми національної безпеки України. Я хочу сказати, що сьогодні Україна має надзвичайно актуальні і серйозні проблеми, які пронизують усю систему управління державою. Найважливіше з них – збройна агресія Росії. А отже, проблема сектору безпеки та оборони держави. Українська конституційна архітектура вкрай розбалансована, а внутрішні дисбаланси загрожують державності не менше, ніж зовнішня агресія. Олігархи, як істотна проблема сучасної України. Корупція, як смертельна загроза національній безпеці. Професійна деградація політичної еліти та кадрової війни олігархів. Мовне питання та питання національних меншин, як постійний подразник у відносинах з сусідніми державами, так звані червоні лінії сучасних геополітичних протистоянь, концепція так званого руського міра як загроза національній безпеці, і, звичайно ж, російська. Як закінчити війну? Як і коли ми вступимо до НАТО? Як і коли ми станемо членами ЄС? Як реалізувати український план миру, формулу миру? Це також ми будемо розглядати. І є така дисципліна, пропонується, яку я вже читав раніше, читаю. Україна-Польща – важкі питання, військова співпраця і стратегічне партнерство.
Я хочу сказати, що за плечима в українського та польського народів залишається багатовікова спільна історія. Найбільш важкий і драматичний період їхніх стосунків – це майже вся перша половина минулого століття. Ну, зрозуміло, найперше – це війна, це Волинська трагедія, це збройне протистояння польської АК і української повстанської армії, це спроби порозуміння, це роль третьої сили СССР і Німеччини в розпалюванні того конфлікту. Хочу також сказати, що у дисципліні значна увага приділена українським, польським відносинам в період повномасштабної російсько-української війни. Ми повинні зрозуміти, чому Польща подає колосальну нам військову допомогу. Чому вона так чудово ставиться до наших громадян в Польщі і постійно здійснює тиск керівництва на ЄС і НАТО, щоб надати більше допомоги Україні. Дякую, Володимир Васильович. Так, бо вже вичерпали час. Отже, Володимир Васильович, так, нагадаю ще раз, є 7 курсів. Перший – це український визвольний рух в 39-60-х роках, правда драматичних змагань. Другий курс – це українська політика і дипломатія 20-21 століття. Третій – діяльність спеціальних служб українських націоналістичних організацій 21-1991 роки. Історія і мистецтво дипломатії. Це четвертий курс. П'ятий – проблеми і тенденції світової політики 45-й рік і 21 століття. Шостий – актуальні проблеми національної безпеки України. І сьомий – Україна-Польща. Важкі питання, військова співпраця і стратегічне партнерство. Отже, кому буде цікаво, ще детальніше можна буде ознайомитися із описами дисциплін. І також, якщо зацікавить вас ця дисципліна якась із списку, то, власне, записатися і попрацювати разом з Володимиром Васильовичем. Наступний у нас буде Юрій Анатолійович. І Юрій Анатолійович пропонує 2 курси для вибору студентів загального циклу. Це використання навчальних платформ, перший курс, і комп'ютерні технології редагування тексту, другий. Юрій Анатолійович, прошу вам слово. Доброго здоров'я, не заберу багато у вас часу. Перший курс орієнтований суто на магістрів. Чому? Тому що в цьому курсі будуть розглядатися такі платформи, як Moodle і платформа Google Classes. Які питання будуть охоплені? Ну, в першу чергу, це створення навчальних курсів, які потім можна використовувати з практичною метою. Тобто замовлення курсу, наповнення курсу матеріалами, наповнення курсу активностями. Зокрема, такими як завдання тестового типу, такими як форуми, такими як звичайні завдання, які передбачають подачу матеріалу. А також, скажімо так, просунутий спосіб оцінювання завдань, який дозволить максимально формалізувати процес оцінювання. Разом з тим, в обох системах ми розглянемо журнал оцінювання, так, щоб кожен студент міг бачити свої власні оцінки. Це перший курс. Другий курс – комп'ютерні технології редагування тексту. Зрозуміло, що буде пов'язаний із редагуванням тексту, зокрема, із текстовими процесорами. Буде розглянуто 2 текстових процесори, які на сьогоднішній день, скажімо так, взаємосумісні і разом з тим найбільш поширені. Перший – це Microsoft Word. На базі Microsoft Word. Чому так? Тому що більшість людей його використовує. І другий – це Google Документи. Які питання будуть розглянуті? Ну, в першу чергу, будуть розглянуті питання кодування інформації, яким чином кодування інформації кирилиці відрізняється від латиниці, які з цим можуть бути проблеми. Далі буде розглянута структура документа, а також робота зі стилями. Окрім цього, буде доволі багато фішок, які дозволяють нам, скажімо так, формалізувати структуру документа, зробити її один раз і після того використовувати. Разом з тим буде розглянуто питання, яке дозволяє працювати із документами в режимі рецензування. Це корисно як для студентів, так і для викладачів. Чому так? Тому що ми зараз все ж таки, як би там не хотілося, переходимо від звичайного письма до комп'ютерного набору, відповідно, нам потрібно пояснювати студентам, де їхня помилка, давати фідбек,
так, щоб студент міг подивитися цю помилку, оцінити і зрозуміти для себе, чи він її буде приймати, чи він її буде відхиляти. Ну і останній аспект – це робота із розпізнанням тексту, зокрема, два варіанти на сьогоднішній день популярні. Це мобільний варіант, це коли ви з допомогою мобільного телефона можете розпізнавати текст і передавати його безпосередньо в буфер обміну комп'ютера. І інший варіант – це просунутий варіант на прикладі системи розпізнання тексту. Дякую за увагу. Сподіваюся, запишетесь на мій курс. Або навіть відразу на два. Дякую, Юрій Анатолійович. Курси справді важливі і практично орієнтовані. Дають можливість познайомитися з сучасними цифровими технологіями, які ми використовуємо протягом нашого, власне, життя. Так, Микола Богданович Близняк, прошу вам слово. Дякую, шановні колеги, шановні студенти. Пропоную вибіркову дисципліну «Історія та сучасний стан оборонних відносин в умовах глобалізації». Ця дисципліна на загальноуніверситетському рівні читатиметься вперше, свого часу її слухали один раз студенти національної безпеки. В цілому заплановано розглянути головні аспекти державотворення в контексті глобалізації. Ми розуміємо, що основним завданням будь-якого суспільства є захист своєї території, власної системи цінностей. Відтак, війна. Військові справи та війні з найдавніших часів були підпорядковані майже всі сфери діяльності людини. Військова справа, оборона, наступ стали невід'ємними елементами функціонування людської цивілізації. Відзначення прямо відноситься і до найдавніших періодів історії людських спільнот, і, на жаль, залишається, як ми сьогодні бачимо, вельми актуальним. Війни, військові конфлікти, коаліції і дипломатичні перемовини, еволюція озброєння армій, військові премудрощі і воля випадку залишили такий помітний слід, можна сказати, у творенні більшості сучасних національних держав. Переважна більшість збройних конфліктів своїм корінням сягають давнини і відтак потребують такої прискіпливої уваги. Отже, теми, з якими ми будемо працювати у цій дисципліні, це військова організація найдавнішого періоду, зброя та замки, облогова техніка, чому вікінгів приваблювали терени Київської Русі і яка специфіка її військової справи, яким чином, наприклад, Золоторобинське військо десь до кінця 15 століття залишалося найсильнішим у Східній Європі і як від цього всього постраждала від цієї навали Русь, Україна. Епоха хрестових походів, коли і чому з'явилися професійні наймані війська, який їх вплив на глобалізацію. Холодна війна, глобалізація, світовий період 19 і 20 століття, і в тому числі до цієї дисципліни, звичайно, включені проблеми російсько-української війни. І як результат навчання, студенти зможуть реагувати на загрози національній безпеці в контексті військово-політичних стратегій держав, здійснювати оцінювання наслідків військово-політичних стратегій держав у минулому, але і на сучасному етапі також. Кому цікаво, запрошую до співпраці. Дякую. Дякую, Микола Богданович. Так, і хотів би далі запросити Людмилу Васильівну Козак. Я щось не бачу, чи Людмила Васильівна є присутня. Людмила Васильівна. Немає. Тому будемо рухатися далі. Тоді Максимчук Оксана. Також щось я переглядав список присутніх. Пані Оксано, я щось не бачу, але, можливо, відгукнеться. Немає. Тоді Лідовець Тетяна Миколаївна. Тетяну Миколаївну бачив, що присутня. Отже, курс називається «Реалізація права на земельну ділянку». Так. Доброго здоров'я вам усім. Да, добрий день. Рада всіх бачити. І я би хотіла опинитися, напевно, на місці студентів і послухати чимало курсів, запропонованими їм колегами. Це актуально, цікаво і, власне, завжди пізнавально. Своєю чергою хочу запропонувати свій курс, що має назву «Реалізація прав на земельну ділянку». Він є практично орієнтованим, і його мета, в першу чергу, ознайомити із нормами права земельного законодавства, які визначають і регламентують, яким чином ви можете
набути право власності на земельну ділянку, зокрема в статусі фізичної особи, тобто як громадянина України, чи будучи засновником юридичної особи, чи представляючи інтереси територіальної громади, ви можете принаймні бути юридично підковані в тому, в знаннях земельного законодавства, яким чином можна і потрібно реалізовувати право на земельні ділянки відповідної форми власності. Чому курс є практично орієнтований? Тому що це не лише отримання знань з чотирьох основних блоків, які я зараз назву, але це і обов'язково, я вважатиму за необхідне, ознайомити вас із усіма важливими юридичними документами, які необхідно буде підготувати вам, коли ви захочете запустити процес, пов'язаний з тим, щоб стати власником земельної ділянки, зокрема шляхом безоплатної передачі за рахунок земель державної комунальної форми власності у приватну власність або скориставшись іншими підставами, передбаченими статтею 81 земельного кодексу. Тому поради, знання з підготовки юридичних документів і, зрештою, яким чином потрібно діяти і взаємодіяти з відповідними представниками органів влади для того, щоб дійсно стати власником земельної ділянки і реалізовувати свої можливості щодо користування цієї земельної ділянки, я буду пропонувати вам знайомитися з цим на моєму курсі. Чотири основних блоки знань, які я буду з вами опрацьовувати, це перший блок, це в першу чергу крок поетапно. Ми з вами будемо проходити матеріал від моменту прояви ініціативи, яким чином ви хочете і до кого необхідно звертатися для того, щоб в майбутньому отримати земельну ділянку у приватну власність, як взаємодіяти з органами влади для того, щоб вони вам надали дозвіл на виготовлення відповідного переліку документів, а в подальшому їх затвердження, а також вживати відповідно заходів у разі, коли територіальна громада або інші суб'єкти влади не бажають з вами своєчасно контактувати для того, щоб цей процес набуття прав власності на земельну ділянку відбувся до остаточного етапу. Другий блок знань буде спрямований на те, щоб вам оволодіти знаннями, яким чином можна реалізувати і здійснювати безпосередньо право власності на земельну ділянку, а зокрема, що можна здійснювати, які будівництво можна здійснювати на земельній ділянці, яким чином можна розпоряджатися цими земельними ділянками, чи можна змінювати цільове призначення земельних ділянок і так далі. Третій блок знань земельного законодавства присвячений буде праву користування. Це не лише оренда земельних ділянок, це і користування чужими земельними ділянками в якості сервітуріарія, тобто можливості користуватися правом сервітуту, правом суперфіцію та емфітезису. І ще, що цікаво, що стосуватиметься права користування, це яким чином потрібно дотримуватися права добросусідства, коли ви є власниками земельних ділянок. І останній блок, який теж вважає за важливе обов'язково пропрацювати з студентами, пов'язаний з тим, яким чином можна захистити ваші права як власника, як користувача земельних ділянок. Чимало судових спорів пов'язані з тим, що здійснюються протиправні дії різними суб'єктами, в тому числі і органами, представниками органів влади, які створюють перешкоди тому, щоб ви реалізовували свої права на земельну ділянку. Буду рада вас бачити на своєму курсі. Дякую за увагу. Дякуємо. Якщо є запитання, буду рада відповісти. Дякуємо, Тетяна Миколаївна. Так, хотів би надати слово Юлі Віталіївні Шулик. Курс називається «Бізнес-планування». Юлі Віталіївна, прошу. Так, шановні студенти, запрошую вас на курс «Бізнес-планування». Курс присвячений тому, щоб зрозуміти, з чого починати бізнес, як спланувати свою діяльність, що потрібно проаналізувати, як зрозуміти, хто саме ваш споживач, як спланувати маркетингову діяльність. І як результат нашої з вами роботи, це буде написаний бізнес-план. Бізнес-план може бути для нового підприємства, можливо, ви хочете розширювати бізнес ваших батьків, і ми напишемо бізнес-план для того, щоб його розширити і зробити так, щоб вам було цікаво
і далі працювати, або ви можете написати бізнес-план для своїх знайомих чи для батьків, для того, щоб реально його зробити в житті. І разом з вами ми будемо шукати цікаві бізнес-ідеї і продумувати, як їх реалізувати в нас на українському ринку. Запрошую вас, буде цікаво. Дякуємо, Юлія Віталіївна, все дуже коротко і чітко, зрозуміло, що у вас все було бізнес-сплановано. Добре, отже, залишився лише я, тому сподіваюся, також вам буде цікаво послухати про ті курси, які я хотів би запропонувати. Мої курси мають світоглядний характер. Ми протягом вже попередніх років студентами дискутували. Перший курс називається «Глобальні тренди. Політика, культура і суспільство». І на цьому курсі я зі студентами, як правило, розглядаю основні тенденції сучасності. Тобто курс спрямований на те, щоб ми навчилися розуміти нашу сучасність. Наприклад, як вплинула епідемія COVID-19 на сучасні демократії. Чому одні країни досягають успіху, а інші занепадають. Чи загрожує нам цифрова диктатура? От, наприклад, ми зустрілися з новою реальністю буквально днями, так, коли з'явився чат GPT, як це вплине, скажімо, на нашу поведінку, на наше мислення, на планування нашої діяльності? От, чи чат GPT замінить людину, так, чи поневолить людину, про що дуже часто говорять? Ну і крім того всього, от в рамках цього курсу піднімаються питання про те, чи стали ми постлюдством, чи кіборги, аватари, андроїди і зомбі запанують в світі, і що взагалі чекає людство в майбутньому. Отже, як я сказав, що курс має світоглядний характер, він в першу чергу спрямований на розуміння основних тенденцій розвитку сучасного суспільства, розуміння того, що таке глобалізація, глокалізація, як впливає модернізація на суспільство, чому говорять сьогодні про постантропологію, про те, як, власне, в сучасному світі панує популізм. Ну і крім того всього, будуть розглянуті основні концепції, теорії щодо політики, етики, соціальної філософії. Тобто курс має міждисциплінарний характер. Другий курс, він називається «Етика. Як чинити правильно», але відразу скажу, що це не є якийсь курс, пов'язаний з моралізаторством і просто викладенням якихось моральних правил і нав'язування якихось етичних міркувань, які мають ось такий моралізаторський характер. Тобто, знову ж таки, сучасний світ, він перед людиною ставить дуже багато викликів, і нам кожного разу треба вирішувати, як правильно чинити. Тому, звичайно, ми тут сягнемо основоположних принципів моральної теорії, але крім того всього, ми розглянемо, наприклад, що робити з товстуном, як вирішити славнозвісну проблему вагонетки. От кому цікаво, можете відразу собі подивитися в Гуглі, що ж це за проблема вагонетки. Так? Що значить бути справедливим? От як побудувати справедливе суспільство? Тобто, починаючи від Арістотеля, ця проблема стає основоположною для сучасних суспільств. Чи є політика брудною справою? Скільки коштує совість, тобто як бути етичним в бізнесі. Ну і, звичайно, поговоримо про те, про колективну відповідальність, про відповідальність расистів. Чому, скажімо, людина, яка каже, що я вне політики і мене це не стосується, я просто досліджую Пушкіна, вона так само морально відповідальна за злочини в Бучі. Тому я запрошую вас через те, що курс надзвичайно важливий, оскільки сьогодні нам треба якоюсь мірою попіклуватися про моральну кондицію сучасності. Сьогодні дуже багато хто говорить про те, що ми живемо в епоху моральної сліпоти. І як це виправити, от під час цього курсу спробуємо собі з'ясувати. І третій курс, ці два курси, вони як для бакалаврату, так і для магістерки. Тобто студенти і бакалаврату, і магістерки, незалежно від курсу чи року навчання, можуть записуватися на ці курси. А ще один курс, він є для магістеріуму, ми разом його будемо читати із Віталієм Миколайовичем Лебедюком з кафедри політології та національної безпеки. Курс називається «Соціальні теорії. Все, що ви хотіли знати про суспільство». І тут в рамках цього курсу ми собі визначили питання, на які ми хотіли б відповісти. Наприклад, як не стати конспірологом, чому ми підкоряємося соціальним авторитетам,
чому розвиток суспільства супроводжується насильством, як будувати спільне, що таке соціальний капітал і як його розвивати, чому ми голосуємо за популістів і чому люди дуже часто в межах соціальної поведінки діють ірраціонально. Тобто ми хочемо розглянути найважливіші соціальні теорії, ті теорії, за які люди отримували Нобелівські премії, і показати, як ці теорії діють в нашому суспільстві. Отже, три курси пропоную для вас. Це глобальні тренди, курс, перший курс, другий курс – це курс етика, як чинити правильно, і третій курс соціальні теорії, все, що ви хотіли знати про суспільство. Запрошую вас записуватися і, власне, разом попрацюємо тоді протягом наступного року. Отже, в цілому ми вичерпали сьогодні, наш список. Не знаю, хотів би лише просто, можливо, колеги долучилися, ті, хто не відгукувався, Микола Степанович Романов, Василь Олександрович Попелюшко, Ірина Вікторівна, Людмила Васильівна, Максимчук Оксана. Ніхто не відгукується. Можливо, хтось з колег не зголошувався в анкету, а хотів би зараз ще декілька слів сказати про свій курс. Також немає. Давайте я тоді, щоб було вже справедливо, оскільки колеги зголошувалися, то я все-таки скажу, що за курси пропонували колеги, які не відгукнулися. Отже, Романов Микола Степанович – це курс «Оперативно-розшукова діяльність». Василь Олександрович Попелюшко – це курс «Доведення та спростування мистецтва спору». Ірина Вікторівна Дробуш – курс називається «Виборче та референдумне право». Людмила Васильівна Козак, три курси. Це цифрова економіка, це перший курс, менеджмент, це другий курс, і третій курс, це курс маркетинг. І пані Максимчук Оксана, теж є три курси в її пропозиції. Це право на працю, перший курс, публічна служба в Україні, другий курс, і публічне управління та адміністрування, третій курс. Отже, я думаю, що я звертаюся до студентів, ви зможете детальніше познайомитися в описах. От, зрештою, користуйтеся скринькою OI.UA. До всіх колег, яких запропонували курси, ви можете написати мейли через те, що скринька дозволяє ці мейли знайти. І якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, то не соромтеся, не лінуйтеся, пишіть до викладача і уточнюйте, що вас цікавить щодо цього курсу. Ще раз наголошую, що тут доля ваша, умовно кажучи, у ваших руках, тобто ваша відповідальність за формування вашої індивідуальної освітньої траєкторії. Ми вам даємо можливість скористатися правом вибрати собі курси, які складають 25% вашого навантаження в цілому за бакалаврат чи за магістерку. Тому курсів є багато, різнопланових, ви сьогодні в цьому переконалися. Всі викладачі надзвичайно вмотивовані і зацікавлені, щоб прочитати якнайкраще свої курси. Тому заохочую вас здійснити свій вибір того, що вам найбільше підійшло і найбільше відповідає. Отже, дякую всім, що долучилися, дякую колегам, що так натхненно запрезентували свої курси. Надзвичайно цікаві. От, пані Тетяна казала про те, що сама хотіла б записатися, чи відверто скажу, що я б теж декілька курсів з радістю прослухав би. От, можливо, нам треба ще і вільний вибір для викладачів започаткувати, і хто з викладачів хотів би, також міг би собі записуватися і разом зі студентами от, відчути цей студентський дух, так, і походити на заняття до своїх колег. Що ж, гарного і спокійного вечора всім, щоб не було нам повітряних тривог, ніяких відключень, і щоб в нас була змога далі повноцінно навчатися і навчати. До побачення всім. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення. До побачення.